вообще само по себе деление на коренные, первосортные категории людей, второсортные и так далее, это уже точно совершенно смахивает, напоминает теорию и практику нацистской Германии. Неправда. Законопроєкт про корінні народи, який коментує Путін, не ділитиме населення України на першосортних та другосортних людей. Законопроєкт спрямований не на сегрегацію населення, а на захист найбільш вразливих його представників. На сорти людей ділять лише авторитарні та тоталітарні держави, як, наприклад, Росія. Однак порушення прав людини в Росії Путін зі зрозумілих причин не згадував. Корінний народ, відповідно до законопроєкту, це автохтонна етнічна спільнота, яка сформувалась на території України, є носієм самобутньої мови і культури, має традиційні соціальні, культурні або представницькі органи, самоусвідомлює себе корінним народом України, становить етнічну меншість у складі її населення і не має власного державного утворення за межами України. Фактично, закон стосується кримських татарів, караїмів та кримчаків. До речі, у Росії ще з 1999 року діє закон про гарантії прав корінних малочисельних народів Російської Федерації. У переліку корінних народів немає братських українців і білорусів, але є народи Півночі, Сибіру та Далекого Сходу, права яких все одно порушують. Інші країни на кшталт США і Канади, за логікою Путіна, теж наслідують нацистів, оскільки визнають індіанські племена корінними народами. Найстатей там звучит примерно так, что коренные народы не могут подвергаться дискриминации. Есть общее правило правовое, согласно которому разрешено все, что не запрещено. Значит, коренные народы не могут подвергаться дискриминации, а некоренные, значит, могут. Маніпуляція. Заборона дискримінації одних народів не означає дозвіл на дискримінацію інших народів. Новий законопроєкт не скасовує статті Конституції України про рівність усіх громадян та розвиток усіх етнічних меншин країни. Не скасовує він і закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, який, зокрема, забороняє дискримінацію за етнічною ознакою. Ухвалення окремого закону потрібне для того, щоб надати більшу підтримку корінним народам, які не мають своїх держав, які опікувалися б, наприклад, розвитком їхніх мов. Тому цю функцію бере на себе Україна. Це абсолютно неприємливо. Абсолютно неприємливо, не відповідає ніяким нормам міжнародного гуманітарного права. Неправда. Навпаки, законопроєкт про корінні народи розробили у відповідності до міжнародних документів, як от Декларації ООН про права корінних народів. Корінний народ, згідно з визначенням ООН, має усвідомлювати себе таким народом, що має історичний зв'язок з територією, на якій проживає, та спершу поселенцями цієї території. Корінні народи формують недомінантні групи суспільства та мають соціальні, політичні чи культурні системи, відмінні від домінантної групи в суспільстві. Крім того, вони готові підтримувати ці традиції та системи, а не повністю інтегруватися в культуру більшості населення.